Привіт, сину. А що ти розстроєний такий? Розстроєний. Тому що ЗСУ розкидаються такими прапорщиками, як я. Бать, ти що, знову ходив в військкомат? Ходив. Що за паршива система? Навіть за гроші не беруть. Бать, скільки з тобою можна на цю тему говорити? В тебе грижа з кулак, в тебе артрит, в тебе давлення скаче без кінця. І походу ще й склероз, бо ти постійно про це забуваєш. Слухай, ну можна бути корисним, ЗСУ не будучи в ЗСУ. Так отож, я читав в новостях, у сусідній області дід у рашистів 2 танки вкрав і передав військовим. Йому ще подяку виписали. А я не можу паршивого ворожого БТРа вкрасти. Це, слухай, піди на рибалку. Не хочеш на рибалку, візьми хоча б постав раколовки. Слухай, Олеже, а скажи мені, будь ласка, для інтереса, де зараз більше ворожих танків, а? Все, давай, маю привіт, отдихай. У Петровича запитаю. Петрович! Андрюша, а ти коли зранку йшов на роботу, батька не бачив? Щось не можемо його знайти. А у сусіда перевіряли? Тому що по середах він зазвичай ходить до нього і показує, откуда буде готуватися нападіння на Москву. Немає його у Петровича. Так, ну, мені дзвонить Олег, потім наберу. Ксюх, привіт. Слухай, ти не знаєш, що батя трубку не бере? Та... Що він там? Геть розклеївся? В смислі розклеївся? Ну да, сьогодні дзвонив мені, там розказував якісь новини про війну, що якийсь дід у Русні танки вкрав. Коротше, нагребло його це все. Ну, знов жалівся, що його не беруть воювати. От, блін. Що таке? Та що, не можемо його знайти. І в шафі немає його куртки військової. Знайшла. Знайшла. Олеже, привіт. Телефон знайшла в туалеті. Чує моє серце. Якась біда. Радкадр. Ну, це щоб його не запілінгували. Ну, пілінгувати – це знайти місце знаходження по мобільному телефону. Сина, я 40 год з твоїм батьком живу. Я прекрасно знаю, що таке запілінгувати. Так, а ну зараз пориємося в телефоні і зрозуміємо, куди він намилився. Заблокований. 1812. Батько новий пароль поставив. Рік спалення Москви. Давай. Так, танк Т-72, заміна масла. Як завести танк? Найкращі анекдоти про танкістів. Фух. Окей, батя. Поліція сказала, що минулого тижня він ганявся за військовими. Повістку просив, але зараз у них його нема. Кажуть, приходить через 3 дні після зникнення. А воєнкомати? Та ми вже всі обдзвонили, його немає ніде. А ну тихо-тихо! У Харківській області затримано цивільного, який пересувався лісосмугами на танку. За словами чоловіка, він викрав танк у окупантів. Під час затримання чинив опір та стверджував, що має бойовий досвід. Танк конфіскували та передали ЗСУ. Зараз чоловік знаходиться під вартою. Сьома. От молодець, мужик, герой, а? Шкода, що я не на його місці. Пап, ти нормальний? Ми думали, що це тебе затримали. Ой, правда? Ой, як приємно. Ой, Андрюш, все, давай, поки Олег дзвонить. Слухай, Ксюха, просто у нас тут вся казарма гудить про цього діда-танкіста. Якщо це батя, то треба писати йому якусь нормальну характеристику, розумієш? Ми йому хоча б умов не дали. Не треба. Бать? Ти що, Тома? Ну, як ти і сказав, поїхав на рибалку. Ну, трошки засидівся, але бач, скільки карасів наливив. Ну, це чудик. Серега! Що? Це не мій батя. А це, я твій батя взяв трубку? Ні, не бере. А, блін, точно мій. Я поняв, ну, запілінгуємо тоді. Добро. Ну, все, я тоді перезвоню. Все, бувайте. Наступного разу бери телефон, коли йдеш на свою цю рибалку. І чистить карасиків будеш сам. А що такі всі нервні, а? Сидиш? Правильно. Бо я тобі зараз розкажу, куди ми вклали наш кеш. Упадеш. Тепер ми з тобою... Криптоінвестори! Саша, які криптоінвестори? Я ж тебе просила, поки я розклад не зроблю, ти гроші нікуди не вкладаєш. Слухай, тут і без розкладу понятно, що крипта – це фьючер.
Ну, коротше, будуще по-англійськи. Я купив біткоін, солану, догкоін, луну і ще там парочку перспективних монет там. Саша, яка луна? Зараз повний місяць, не можна робити фінансові вклади. Ти мені те саме казала, коли я хотів поставити на Калуша на Євробаченні. А я, до речі, тоді касарик зробив. А до цього програв два. А я тему з біткоїном дуже глибоко вивчив, так що не парся. Насть, він подивився два відео на Ютуб. Чула, щось гавкнуло десь. Та не звертай уваги, все буде топчик. Зайка, повір мені просто. Муа. Знаю твій топчик. Муа. Масечка, біткоін злетів. Я купляв його по 24 тисячі баксів, а зараз він 30 косарів коштує. Саша, ти купив якоїсь фігні на 24 тисячі доларів? А звідки в тебе гроші? Ти що, зробив щось незаконне? Я купив на 24 бакси, це 1/100 біткоїна. Тобто ти купив на 24 долари, а в нас тепер 30 штук? Може, кого-то реально збрехали, Саш? Зайчка, зберись. Я купив біткоїна на 24 долари, зараз у нас 30 баксів. В прибилі в нас 6 баксів. А, чути, тоді вигоди не буде, колода права. А от і неправа, інші монетки теж злетіли. Тепер у нас в прибилі плюс соточка. Ага. Ну, давай я зараз у колоди спитаю, да? І ми вирішимо. Продавай. Ні. Ще рано фіксувати прибиль. Кльов тільки почався. Окей, друга, окей. О, продавай. Колода каже, продавай. Масюнічка моя любима, з таким криптопортфелем, як у мене, точно буде взльот. У мене чуйка. Чуйка, зайка, ми ще точно злетимо. Я тебе люблю, кіцюня. Бабки чекають, папа. Чуйка в нього. Ех, Маська. А я казала, башня ж випала. А це фінансова нестабільність. Та я здіваюсь, монети ще більше підскочили. Я тепер в плюсі на 500 бачинських. О! Вже вивів! 500 бачі, Саже, ну ти красавчик, Масі, як ти взагалі так зробив? Ха-ха. О, віддав? Монетки скаканули, а це мій прирост. А ви, до речі, мені не вірили. Масюнька, може, давай тобі купимо нову колоду карт, бо твоя якась брехлива. Саша. Так, ти мені винен за комуналку з березня, зламаний італійський змішувач, ще зламана тумба, борг. З тебе ще 400 баксів. Ну що, стартапер, бізнесмен, інвестор. Більше ніяких інвестицій без гадань? Гаразд. Гаразд. І колода моя небрехлива. Папа. Папа. Іди гадай. Привіт, сину. Привіт. Ну як там, плани не помінялися? Додому ж завтра, не сьогодні. Слухай, пап, я ж не в універі, я на війні. Сказав завтра, значить завтра. Ну це би так, перепитати. Слухай, ма, це ти що, праздничну скатертину там постелила? Ти ж її достаєш тільки по особому случаю. Ну чого, так захотілося і все. Пап, що там случилось? Ну, мати твоя вирішила... Сьома. Неважливо. Полтава! Так, мене звуть уже. Ти там себе переживи. Плюс. Плюс. Плюс – це прийнято. Ну, матері треба розшифровувати нашу термінологію. Ну все, давайте, щасливо. Плюс, плюс, синок! А то я не знала. Бувай! Бережи себе. Ой. Ой. Іванівна, я так замахався. І спина болить. Додому хочу. Можна? Отставить. Як, по-твоєму, у нас з тобою внуки намалюються? Якщо ми дітей ніколи самих не залишаємо. А так, може, через 9 місяців будемо нянчить дівчинка або хлопчика. А може, двійня буде. А он у моєї двоюрідної бабці. По татовій лінії взагалі трійня була. Та ти ж. О! О! Оксанко, вибач, що відволікаємо, а куди нам далі волонтерку вести? Слухайте, ви ще не втомилися? Та ні, нам дуже подобається бути волонтерами. Дуже. Ну, як дуже подобається, тоді я вам ще парочку адрес кину. А, от і чудово. А ви там як? Все ок. Дома. Якого кека ви нам приготували? Смачного. Ну, ви там розважайтесь, молодіж, а ми ще не скоро поїдемо. За це і вип'єм. Давай. Все, пока. Чуєш, Ксю? А що з нашими родаками? Щось вони якісь дивні сьогодні. Ну, точніше, ще більш дивні, ніж завжди. У Надії Іванівни мікнув. В
Включився режим сірого кардинала. В смислі? Ну що, ну вічна тема з внуками. Почула, як зранку вони з татом шушукались, типа, я вернулася в Україну і вже пора. Але ж, ну, я такі розмови зразу пресікаю, тому вони вирішили з намеком зайти. Ясно. Самих у нас лишили, мама постель подарочну дістала. А, і вода, що ми п'ємо? Підожди, фірмова настоянка? Він. Нічого себе, мама ж достає тільки по особому случаю. Ну там, Великдень, гробки. Це не серйозні намірення, звісно. Та ні, ну Олешка, все супер. Вони замість мене купу волонтерки розвезли. А у нас з Андрюшою нарешті перше нормальне побачення за останні місяці. Все. Я не... Все, прекращаю, я не хочу це бачити. Все, пока. Привіт, Кодь. Боже, ти знав, що клубніка з майонезом – це так вкусно. Обязательно попробуй. Світолічка, а у нас новості. Тофік буде папой. Маш, класно! Оба будете папами. Боже, а я бабушкою буду. Воно то класно. Просто з мене вимагають гроші за те, що Тофік зробив дітей. Угу. А що ти нам невістка така досталась? Ну, це сталося дуже швидко. Ми тільки вийшли погуляти. Я відволікся на секундочку. Тут до мене підходять хазяїва тієї собаки, дуже нервничають і кажуть, що Тофік нечистокровний, в нього немає паспорта. Боже, самі вони нечистокровні? Чи расисти якісь? Ні, вони просто, ну, вони професійні заводчики. І вони не можуть продати тих щенків, які зробив Тофік. А їх собака не може народжувати ще півроку, вони втрачають гроші. Чи жлоби. Так, Майс, дай мені їх номер, я зараз позвоню, все порішаю. Як? Як? Як бабушка з бабушкою поговорю. Так, Майс, все порішала. Да? Мені не треба платити гроші? Ні, заплатити все ж таки прийдеться. А ще й забрати всіх щенків Тофіка. Бо я цим неприємним людям не довіряю. Вони їх точно будуть обіжати. Света, мені не треба непонятно скільки собак. Ігор, ти що, відказуєшся від щенків Тофіка? Може, і ми тобі з бебіком не нужні? Та ні, ну, я не це мав на увазі. Ну, просто зараз війна. У мене немає часу, я в ТРО, блін. Ну, у мене немає свободного времени на стадо собак. Майс. Це прекрасна тренування перед рожденням ребенка. Тому що в будущому у нас ще будуть бебіки. Тобі ця ситуація піде тільки на пользу. Так що давай придумай 6 женських, 6 мужських імен. А давай позже. Мені зараз багатодітного батю треба вести на обробку від кліщей. Ясно. Цьомки. Опять все на мені. Світулічка. А як так вийшло, що ти забула, що твоя дитина кастрирована? Що, Мась? Я в клініці після обробки спитав, чи можемо кастрирувати Тофіка. Вони сказали, він вже. Навірно, вже його з приюта кастрированим забирала. Ну, хорошо, що історію з щенками це порішала. Тофік у нас точно не батя. Тільки у мене питаннячко назріло. Як так вийшло, що хазяйка не знає таких вещей про свою собаку? Це у нього в медичній книжці написано. Ігор! Я була зайнята реальною дитиною. Мені не до цього. Нічого собі. Це, по-твоєму, адекватне відношення до домашньої тварини? А мені можна так розділяти дитину і собаку? Все. Я більше не можу говорити. Чого? Я устала. Нормально. Місяць добував цей проєкт, учора здав. Тепер нарешті можу видихнути, спокійно подивитися фільм. Це такий кайф. Клас, а в мене запара. Іван відмовляється робити домашку. Я не знаю, може у нього почався раніше часу прихідний вік? Багато психологів кажуть, що діти через війну стали рано дорослішати. Можливо, мені треба вже з ним про контрацепцію говорити? Я не знаю. Так, сонечка, стоп. Стоп, видихаємо. Це не перехідний вік, це дві школи. Його можна зрозуміти. Може, ми відмовимося від однієї шкіл? Ти знущаєшся? За місцевими законами Іван має ходити в німецьку школу, інакше до нас прийдуть соцслужби. Я тобі про це розповідала. Вибач, я просто забув. Тоді, може, відмовимося від української школи? А ти що, нас в Києві не чекаєш? Може, у тебе там взагалі нова родина з'явилася? Ні, ну, до чого тут це зараз? До того, що я хочу додому, я планую майбутнє, нам потрібна українська школа. А що, ми приїдемо і нас знову посадять до 4-го класу? Ти хочеш, щоб твій син був другорічкою? Ну, Сашка якось живе.
Вибач, хотів пожартувати. А чому другорічкою? Він же щось вчить в німецькій школі? Для нас об'єднали всі класи. І вся молодша школа йде за однією програмою. Неважливо, з якого ти класу, з першого чи з четвертого, вони вчать все одне і те ж. Що він тут вивчить? Ого, а чому ти не розповідала мені про це? Я розповідала. Тобто... Так, точно, ти мені про це розповідала, а зараз я повністю усвідомлюю свою провину, вибач. Ну, Дім, я ж теж не монстр. Я допомагаю, як можу. Вдень я з Міланкою, вночі ось за домашкою. Тому якщо ти там видихнув, домашка буде за тобою. Повністю всі уроки. Боже, ти говориш, як Іван. Ти раптом не його батько? Ні, не всі уроки. Кормову, музику. Малий робить сам, а за тобою буде математика, англійська, природа, а в мене буде полегшена програма, лише мистецтво. Справедливо. Надсилай домашку. Я дуже талановита, правда? Підтверджую. Але тобі не здається, що ніхто не повірить, що це малював Іван? Я гірше малювати не буду. Ця робота піде на конкурс, він має виграти. А ти, до речі, перечитував свій реферат з природи? Ти що, хочеш, щоб наш син виглядав ідіотом? Там купа помилок, Діма. Ір, це для конспірації. Воно має виглядати так, ніби це писала дитина. І тут ця задача на логіку. Визначте, в яку сторону їде автобус, ліворуч або праворуч. І яка правильна відповідь? Так я в тебе питаю. Я думала, що ти мене перевіряєш. Ні, я реально не розумію. Мабуть, загуглю. Ні, Діма, ми розумні, освічені люди. Що, ми не вирішимо задачку з молодшої школи? Давай. Вирішимо. Точно якась помилка в підручнику. Якусь деталь не домалювали. Ой, синок, ми що, тебе розбудили? Я в туалет. Добре. Привіт, синку. Привіт, тат. А чого не спите? Робимо домашку з математики. Вліво. Чому? Чому? Бо дверей нема. Якщо двері є, він завжди от туди і їде вправо. Точно! У нас же правосторонній рух. Якщо дивитися на автобус з боку дверей, він завжди їде праворуч. А якщо з боку вікон – ліворуч. Так, який же ти в мене розумний. Так, давай йди в туалет і лягай спати, бо завтра в школу. Ну, добраніч, тато. Добраніч, синку. Дверей нема. Може, все ж таки відмовимося від української школи? Ні. Просто математику він буде робити сам. А ти не розслабляйся, тому що я чекаю ще від тебе реферат з природи. Добре. Ну все, давай. Привіт. Привіт. Куди ти така красиво зібралась? Дякую. Коротше, зай, ти не повіриш. Мама познайомилась з новими сусідами. Вони такі люди приємні. Ще й нашого з тобою возрасту. Наконець-то у мене тут друзі появляться. Ти права. Я не вірю, що приємні люди познайомились з мамою. Зай, вони ще одесіти, наші. Мама з ними так і познайомилась. Побачила машину на одеських номерах, підійшла поговорити. І от зараз йдемо до них в гості. Так, все, зай, треба вибігати. Давай, потім наберу. Ну-ну. А ви що, ще в гостях? Да, Мась. Ти знаєш, вони такі милі, гостеприємні люди. Досі не відпускають нас, мені так нравиться тут. А вони точно з Одеси? Маші, наші сусіди, з Фонтанки. Слушайте мене сюди, я вам ще таке не було. Чекай, там якісь крики. Так що закрила свою ляду, зібрала свій берег і вперед за кораблем. Так а що там сталося? Коротше, казали, що ті мерзкі сусіди брехуни. Тобто русня. Це синоніми. Так, ну, як це произошло? Не, ну, какие они хитрые сволочи. Придумали эту легенду и катаются с ней по Европе. Типа они одесситы. Они даже где-то одесские номера раздобыли, чтобы им машину не побили. И чтобы относились как к нормальным людям, а не как к русским. Ну, больше так не проканаю. Причем они неплохо отыгрывали, но прокололись на слове «поляныте», подвинься. Они произносить слово научились, а перевод не выучили. И говорят нам, мы сейчас угостим вас поляныте, а выносят клубнику. Вот тут я все поняла. Бачите? Одне слово українською, а сразу показала, хто є хто. А що було б, якби ви сразу з ними говорили українською? Котя,
Мені так стидно, що я теж з ними на руській розговарювала, бо всі так розговарювали. Адамівна, що? Так а може це хороший привід перейти на українську? Це взагалі-то самоідентифікація, защита от русні. Вот, моя защита от русні. Моя. А вообще, Игорь, ты прав. Но всему своё время. Я как минимум для начала выучу побольше украинских матерных слов, чтобы так аутентично указывать русне дорогу. Так я вам цьому допоможу. Несіть ручку, будете записувати. Не надо ручку, я і так запомню. Хорошо, почнемо з азів. Як ви думаєте, що значить вираз